Наразі в Одесі поліцейські проводять масштабне відпрацювання, вже виявлено зброю і заборонену символіку. За наявною інформацією співробітників поліції, спецслужби Російської Федерації через підконтрольних представників криміналітету мали намір дестабілізувати ситуацію в регіоні шляхом підбурення до масових безпорядків, організації масових протестів і заколотів, які б могли призвести до підриву державності та направлені на повалення державного ладу в Україні. За задумами ворога, вони повинні були впливати та діяти через своїх довірених осіб, що осіли в Одеській області. Фінальною датою реалізації злочинних планів повинна була стати саме річниця трагічних подій – 2 травня. Для недопущення розвитку таких подій оперативники та слідчі поліції спільно з ДБР проводять масштабне відпрацювання осіб, які можуть бути причетні до протиправної діяльності. За їх результатами вже вилучили значну кількість різної зброї, комуністичної атрибутики, рекламних брошур із комуністичною та іншою забороненою символікою, посібники з інструкціями правил поведінки, заходів конспірації та стеження для проведення діяльності диверсійно-розвідувальних груп. Окрім того, вилучили гранати, набої, мобільні телефони, електронні носії інформації. Наразі заходи продовжуються. Після проведення всіх необхідних процесуальних заходів діям кожної особи буде надана правова кваліфікація.